Новий асфальт, водостічна система, тротуари. В Ужгороді триває капремонт вулиці Підгірної. Ремонтні роботи розпочали майже 10 днів тому. В процесі, виявилось, заміни потребує і система водовідведення. Тож, аби не ремонтувати, аби як, довелось продовжити терміни виконання. В процесі цих робіт у нас ще виникли деякі питання щодо заміни певних комунікацій, які ми до цього, коли проходили роботи по підготовці проєктів, їх не врахували, тому що ми їх просто не бачили. А зараз у нас проходять заміни мережі водопостачання, водовідведення. Також проводяться консультації з Обленерго, облгазом з метою якісного проведення цих капітальних ремонтів. Іншого шляху я не бачу. Працівники водоканалу кажуть, краще зробити один раз та й надійно. Довше прослужить. Адже хто знає, коли труби, які були встановлені ще за часи Австро-Угорщини, дадуть тріщини. Відбувається перевірка домових водів, води. Домові старенькі, вони покладені в 30-х роках, свинцові труби, відбувається їх заміна повністю на пластикові із заміною запірної арматури. Якщо цього не робити, відбуваються прориви і асфальт псується, ми приходимо, купаємо і ліквідовуємо аварійні витоки. Та от ужгородцям не угодиш, особливо тим, хто за кермом. Адже через такі ремонтні роботи в місті щодня на одній з основних розв'язок міста – кілометрові затори. Містяни кажуть, дивує, чому так довго ремонтують. По-перше, не треба було перекривати повністю вулицю, хоча б зробити як односторонньої. Що стосується терміну робіт, міський голова каже, планують закінчити вже за днів 10. Та не тільки на Підгірній перекрито рух транспорту. Така ж ситуація і по вулиці Перемоги. Вже котрий день поспіль працюють над облаштуванням тротуарів, а за кілька днів розпочнуть і капремонт дороги. Це ділянки дороги із відновленням асфальтового покриття і також з відновленням тротуарного покриття. І бачимо, що зараз проводяться вже активні роботи, завершиться укладання бруківки і після цього буде проведений капітальний ремонт дорожнього покриття, саме нове асфальтове покриття. Ця вулиця несе досить велике навантаження, тут знаходиться і клініка обласна імені Новака, і ми також переживаємо, щоб якомога швидше, але нас в першу чергу цікавить якість виконання робіт, щоб ми швидкістю не зіпсували якість. По вулиці розміщені дві лікарні, де часто довозять хворих. Богдан Андрієв каже, заважати функціонуванню закладів ремонтні роботи не будуть. Та й це не єдина вулиця, яку наразі ремонтують в Ужгороді. В процесі Сидоряка, Жатковича, в планах і капремонт вулиці Закарпатської. На сьогодні в Ужгороді передбачено близько 80 мільйонів на поточні та капітальні ремонти доріг, 36 мільйонів капремонти, 18 на внутрішню квартальні вулиці. Ремонтуватимуть тротуари та здійснять заміну водовідведення. Гроші виділені з коштів, зібраних із податків та зборів громадян. Близько 6 мільйонів – держсубвенція. Ужгородці переконані, дороги – обличчя міста та мають і свої власні побажання щодо облагородження обласного центру. Побажання тільки, щоб взагалі вони відповідали потрібному рівню, це по-перше. А по-друге, щоб робилися не так, щоб кожні 3 місяці їх треба робити. Звичайно, треба приймати принципове рішення. Треба робити ділянками, але робити раз і надовго. Щоб все-таки площадь Петефів освободили трошки від тих машин. Я от свою молодість, я пам'ятаю площу Петефі, вона була у нас, тоді вона називалась площадь Воз'єднання. Там цей скверик був дуже красивий. Я вчилася в 9-й школі, і ми постійно були в тому скверику на перервах і постійно не було такого руху. Наразі в мерії обговорюється питання реконструкції площі Кірпи. Тут планують розширити проїжджу частину. Далі ж в планах реконструкція вулиці Анкудінова під транспортним мостом. Наразі проекти по обидвох вулицях вже готові і незабаром будуть втілені у життя.